моя маленька мрійниця. Ти готова до чарівної пригоди з Ельзою та Анною, щоб швидше поринути у цікаві сни? Перш ніж ми почнемо, влаштуйся зручніше. Лягай, заплющ оченята і три рази глибоко вдихни і видихни. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І з кожним подихом твоє тіло стає більш розслабленим. Ти в теплому затишному місці, де відчуваєш себе в цілковитій безпеці. В одній чарівній країні жили-були дві сестри на ім'я Анна та Ельза. Вони були надзвичайно добрими та милосердними. Вони були не просто сестрами, а й найкращими подругами. Сьогодні був особливий день. День народження Анни та Ельзи. Дівчатка були схвильовані і щасливі. Глибоко вдихни, уявляючи, як повітря наповнюється іскристою магією. На видиху уяви, як ця магія поширюється навколо тебе, приносячи мир і спокій. Цього року на чарівне свято були запрошені друзі із близьких і далеких країн. Кожна дитина в королівстві отримала сяюче запрошення, вручене самим вітром, що кружляло, наче сніжинка, і м'яко приземлялася в їхні руки. Воно обіцяло день, сповнений сміху, ігор та особливих сюрпризів. І з початком дня на Анну та Ельзу чекали сюрпризи. Друзі і родичі прийшли з подарунками, кожен з яких був ретельно обраний і загорнутий у святковий папір. Сестри були переповнені вдячністю. Серед подарунків був один маленький, на перший погляд, простий подарунок від старого друга.
він не виглядав так вишукано, як інші. Але коли дівчата відкрили його, то побачили фотоальбом ручної роботи, наповнений фотоспогадами про їхні спільні пригоди. Заплющ очі і зроби ще один глибокий вдих. Пригадай, коли хтось дарував тобі подарунок не через його матеріальну цінність, а з любов'ю і думками про тебе, що вкладені в нього. Анна та Ельза зрозуміли, що справжня цінність подарунка не в тому, скільки він коштує чи як виглядає, а в любові та спогадах, які він несе. Вони подякували своєму другові сердечними обіймами, відчуваючи тепло справжньої дружби. Із настанням сутінків настав час загадувати бажання. Анна та Ельза заплющили очі, їхні друзі зібралися поруч, і разом вони побажали, щоб світ був сповнений добротою, сміхом, миром та магією дружби. Із настанням ночі Анна та Ельза, сповнені почуттям любові та вдячності, відчували себе щасливими та задоволеними. Вечірка закінчилася обіймами та історіями. І діти королівства, стомлені після веселого дня, загорнулися в ковдри і солодко позіхали. Анна та Ельза посміхалися. Їхні серця були сповнені радістю, знаючи, що найкращим подарунком була любов, якою вони всі ділилися. Давай зробимо ще кілька глибоких вдихів, відчуваючи цей спокій і задоволення у власних серцях. А тепер настав час поринути у сон, щоб думки про святкові веселощі та дружбу наповнювали твої сни. Вдихни спокій ночі, і нехай вона віднесе тебе до королівських сестер, оточених любов'ю друзів. Добраніч, маленька. Спи міцно. Уві сні, уявляючи свій новий чарівний день.